14 років у Терези Гассен раптово почали випадати волосся. Виявилося, що в неї автоімунне захворювання. У 19 Тереза облисіла. 10 років дівчина соромилася свого вигляду. Вона носила перуки, і лише близькі знали про її хворобу. А сьогодні Тереза – відома модель. Якось друг запропонував дівчині пройти незнайомим містом без перуки. Це був її перший крок до сприйняття. Поступово Тереза почала з'являтися на людях такою, якою вона є. І вирішила нарешті здійснити свою дитячу мрію – стати моделлю. Відсутність волосся стала родзинкою, яка зробила дівчину успішною і популярною. Бути гарною – це бути собою.